Анна Єрьоменко у вільний від роботи час є волонтеркою Української волонтерської служби. На велосипеді дівчина їздить до магазину за продуктовим набором для людей, які опинилися в складних життєвих умовах. Сьогодні вони разом з координатором волонтерської спільноти Іллею Бовсуновським купили такий набір для запорізької пенсіонерки. Його вартість від 200 до 250 гривень. В нього входять крупи, масло, яйця, хліб тощо. Є, звичайно, також, що інколи люди звертаються за конкретними продуктовими наборами, тобто щось конкретно потрібно, або ліки, вони є спеціалізовані. Є різні функції, різні опції. Частіше ми купляємо за власні кошти, за кошти фонду. Або людина готова сама оплатити цей продуктовий набір, або ліки. Тоді нам просто треба в аптеці це закупити або забрати певні ліки і завести. Далі волонтери відвезли продуктовий набір до пенсіонерки Антоніни Михалець. 88-річна жінка каже, за станом здоров'я вона вже не може виходити до магазину, тому звернулася по допомогу до волонтерів. Я далі не ходжу, як до першого під'їзду. Ні в магазин вже не ходжу нікуди. І жінки балакали, що, мов, є такий фонд, що це допомагає. Що ви, Петровна, мовчите? І от далі мені телефон, я позвонила. Думаю, чи так уже, чи не так. Ну, позвоню, то може Бог дасть. І змілується. Спасибо, волонтери принесли. Спасибо їм большое. Координатор волонтерської спільноти від громадської організації «Українська волонтерська служба» Ілля Бовсуновський каже, гроші на закупівлю продуктових наборів і медикаментів жертвують небайдужі люди. За період функціонування проєкту пожертвували близько 12 тисяч гривень. Ми вирішили активно діяти, навіть в тих умовах, особливо в тих умовах, які є. І тому ми почали цей проєкт саме з Запоріжжя. І з 15 квітня цей проєкт став він грантовим за підтримки агентства США з розвитку USAID, які також підтримали цей проєкт. Зазвичай це віддалені райони міста, це як 4-й Південний, також саме це може бути Бородинський, Бобурка, і навіть є декілька запитів з Кушугума. Волонтери пропонують всім небайдужим громадянам долучитися до проєкту «Соціальна допомога», який орієнтовно триватиме до 16 червня. Дар'я Пасічник, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.